акція визнання вже стала такою значною подією в житті нашого міста, а перемога – це таким визнанням професійної придатності, визнанням таланту підприємництва. Адже саме дякуючи вашій праці, вашим здобуткам, наше місто декілька років входило і входить в число найкомфортніших міст України. Адже успіх міста складається з успіхів кожного громадянина, який проживає в нашому місті, кожного підприємства. Тільки дійсно спільними зусиллями можна прославити і себе, і наш чудовий край. Тому я сподіваюся на те, що і ті, хто стануть переможцями, і ті, хто будуть лауреатами, вони сприймуть ці нагороди як можливість подальшого суперництва, як бажання далі розвивати свої підприємства. Ну і коротко можу побажати золотого блиску перемоги вам всім. Дякую. Сьогодні буде вручено нагороди. Статуетки, які виготовлені відомим скульптором, членом Національної спілки художників України Іваном Миколайовичем Салевичем. У віддруковому турі конкурсної комісії, до складу якої увійшли представники Чернівецької торгово-промислової палати, працівники управління Національного банку України в Чернівецькій області, Державної податкової інспекції в місті Чернівці, депутати Чернівецької міської ради, представники виконавчих органів міської ради, бізнесових структур та громадських організацій, визначено найуспішніших претендентів в кожній з наступних номінацій. Ми запрошуємо до нагородження керівників підприємств ТОВ «Розма», ПАТ «Чернівецький хлібокомбінат» та Чернівецького збововиробничого підприємства «УТОВ» вашої області. Чернівецький хлібокомбінат. Чернівецький хлібокомбінат вашої області. Вітаємо вас! Вітаємо вас, шановні, і просимо зайняти почесні місця в нашій залі, в вашій області. Керівників підприємств «Жреб номер 5», РКП «Чернівці спецкомутранс» та «Жреб номер 11». Це та нагородження номінації «Краще підприємство житлово-комунального господарства» ми запрошуємо секретаря Чернівецької міської ради Ярослава Денисовича Кошмірка. Чернівці
Чернівцівському транс. Чернівцівському транс. Запрошуємо до нагородження керівників підприємств ТОВ «Агромаркет» та роздрібної мережі Тайська ТОВ «Рома». Найкращий заклад торгівлі 2013 року. Запрошуємо до нагородження керівників туристичних фірм «Європа Плюс», «Мавіті» та «Онікс Тур». Ще раз вітаємо вас і просимо зайняти вашу нагородження керівників закладів ресторанного господарства «Гопачок» та «Гном Централь». На переможця та нагородження у цій номінації, звісно, що запрошуємо вас, шановний Ярослав Денисович. Щиро вітаємо вас!